камери спостереження із тривожними кнопками встановили небайдужі жителі району. Гроші на це отримали завдяки перемозі в міському конкурсі «Бюджет участі». Всі три камери встановлені на лівому березі Дніпра. Вони призначені для фіксування правопорушень та виклику громадського патруля. Ми виїхали за адресою однієї з камер, щоб перевірити, як працює кнопка. Тиснемо. Протягом хвилини чуємо сирену та чекаємо на зворотній зв'язок. Зачекайте з'єднання з оператором. Далі тиша. З'єднання з оператором дочекатись не вдалося, оскільки триває налаштування системи. У мене ще не сформувалося мнення по поводу того нововведення, тому що, ну, не знаю, в общем, хорошо чи плохо. Тестування завершиться за кілька тижнів. Скористатись тривожними кнопками можна буде вже на початку лютого. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».